Сьогодні у програмі: як підготуватися до народження малюка. І з нашим експертом розберемося, що новоспеченим батькам потрібно придбати для свого майбутнього чада. Важливо піклуватися і про здоров'я малечі. Тож далі лікарка пояснить, що варто покласти до аптечки новонародженого. А наприкінці згадаємо про наших чотирилапих та їхнє здоров'я. Від ветеринара дізнаємося, з чого має складатися базова аптечка домашнього улюбленця. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож дивіться далі. Яким щастям стає той час, коли подружня пара вирішує перетворити своє кохання на маленьку людину та планують народження малюка. Коли період вагітності добігає кінця, починається справжня біганина. Адже потрібно гарно підготуватися до появи нового члена сім'ї та придбати усе необхідне. І не завжди майбутні батьки знають, чого саме потребуватиме дитина у перші місяці життя. Цікаво, хто з наших вінничан обізнаний у цьому? На вулицях міста я запитала, що, на їхню думку, варто придбати молодим батькам для свого новонародженого чада. По моїх рекомендаціях, то буквально мінімальні речі, тому що дитинка дуже росте. Це бодіки, декілька пеленочок, обов'язково памперси, ліжечко, звичайно, колисочка. Ну і якісь дрібнички, те, що вам дуже подобається, тобто якась сосочка, бутилочка, іграшок декілька. Купити продукти гігієни, якісь памперси, шампуньки, кремчики, таке подібне. Ну і, мабуть, ліжечко. Саме основне – коляска або візочок. Перше автокрісло, щоб вивезти дитину з пологового в безпеці. Потім ліжечко має бути. Мають бути речі першої необхідності, одяг. Пакунок малюка вже по народженню, це в кожній лікарні. Тобто там є все необхідне, бо є можливість отримати гроші, є можливість отримати цей пакунок. Тоді можна не купувати нічого, просто в лікарні взяти цей пакуночок і буде все необхідне. У новоспечених батьків, направду, з'являється багато нових турбот, таких як годування малюка, купання, прогулянки, зміна підгузків та заколисування. Тому їм необхідно пристосуватися до цього нелегкого режиму і придбати ті речі, які допоможуть їм у повсякденних справах. Або навіть додадуть кілька годин сну у графік. Тож сьогодні з нашим експертом розберемося, що варто придбати, готуючись до народження малюка. Знайомтеся, Тетяна Смоліна вже більше року виховує улюбленого синочка. Базуючись на власному досвіді, сьогодні дасть слушні поради майбутнім батькам. Які ж речі першої необхідності варто мати напоготові заздалегідь? І так, перейдемо до обов'язкових речей, які потрібні для вашої дитини. Перше – це ліжко. Ліжко має бути, передусім, комфортне, а не інстаграмне, як то кажуть, і з відсувним бортиком. Це забезпечить вам, особливо матусі, комфорт в тому плані, що вночі ви зможете обережно дитину підсунути до себе, погодувати, заспокоїти її і так далі. Друге – це постільний комплект, який має бути з натуральних тканин, обов'язково. Також я хочу вас уберегти від такої покупки, зараз дуже популярної, це від таких косичок, бортиків для ліжка, тому що вони, якщо чесно, виконують тільки такий дизайнерську функцію, а для малюка вони заважають і тільки збирають пил. Далі це коляска, візочок. Він має бути, звісно, комфортним в першу чергу для малюка. І, будь ласка, зверніть увагу на амортизацію. Адже ви, коли будете їздити по нашим дорогам, зрозумієте, що з амортизацією буде набагато комфортніше їздити вашому малюку. Далі це комод для сповивання. Для мене це особисто must-have. Мене спочатку відмовляли від нього, однак на ньому дуже комфортно переодягати малюка. Після купання робити різні процедури. Для мами і тата забереться біль у спині, адже комод він знаходиться на рівні ваших грудей. Також ви можете помістити туди виключно речі свого малюка, і це зекономить вам місце в вашій квартирі. Далі ванночка і ось такий прилад, який встановлюється в неї. Ви сюди кладете свою дитину, і також не потрібно її підтримувати ручкою, однією ручкою поливати. Ви поклали зверху пеленку, дитину і
так значно безпечніше і комфортніше для вас. Одяг та все для прання. Що купити? Якщо ми говоримо про одяг, то потрібно зважати на сезон, у якому з'явиться ваше чадо. Якщо, звісно, це холодний сезон, то чоловічки, повзунки, все має бути на флісовій основі. Якщо літній сезон, то вони мають бути тоненькі. Одразу скажу, що не накуповуйте багато одягу. Його не потрібно багато, адже вони з 1 по 6 місяць ростуть максимально швидко. На початок, що вам потрібно? Це розпашонки. 4-5 штук. Обов'язково, щоб закльопочки вони були спереду. Це максимальний комфорт вам для переодягання малюка. Повзунки 2-3 штуки. І бажано мати моделі з високою гумкою для того, аби не перетискати живіт дитини. І також можна мати з такою застіпкою через плече. Боді. Боді 3-4 штучки, які застібаються кнопочками між ніжками. Це також дуже сильно полегшить одягання малюка. Сліпи 2-3 штуки. Це такий спеціальний одяг, який укомплектовує в собі і повзунки, і боді одночасно. Такі, можна сказати, піжами. Вони мають бути, звісно, з натуральних тканин, адже для того, щоб ваш малюк не пітнів уночі. Чепчики 2-3 штучки, хоча говорять зараз, що шапочки можна діткам і не одягати з народження. Ви робіть на ваш розсуд. І шкарпетки 5-6 пар, але знову ж таки залежно від сезону. Якщо у вас дитина народжується влітку, то 2-3 пари абсолютно вистачить, тому що ніжки більшість часу будуть без шкарпеток. Ну і переходимо до прання речей малюка, адже їх у вас на початку буде дуже багато. Обирати порошок вам. Буде він розсипчастий або гелевий. Мені зручніше гелевий. Тут одразу на упаковці пишеться, наскільки його вистачить. І ви заливаєте, однак, звісно, обираєте, щоб не було ніяких додаткових силіконів, хімії, щоб він був максимально безпечний, без різного запаху. Цього дитині не потрібно. А що допоможе забезпечити комфортний сон малюка? Для комфортного сну вашого малюка, звісно, потрібно мати зволожувач повітря. Для чого він? Він, по-перше, збалансовує вологість повітря у вашій кімнаті, особливо, коли йде опалювальний сезон. Вологість повітря понижена, і від цього пересихає усе. Пересихає у нас у носі, пересихає у роті і неприємні відчуття. Також, коли вологість повітря у межах норми, то розповсюджуватись бактеріям значно складніше. Але ж ви можете запитати, як мені зрозуміти, що вологість у моїй домівці недостатня? Вам потрібно купити спеціальний ось такий цифровий гігрометр, де показує у відсотках вашу вологість. Вона має бути від 45 до 70%. Це норма. Якщо вже більше, то краще зволожувач повітря вимикати. Але бажано, щоб ось така цифрова штучка була ще й з термометром. Адже ви маєте також слідкувати за тим, яка температура у приміщенні, і від цього для комфортного сну малюка ви одягаєте йому той чи інший одяг. А що ж потрібно для гігієни та догляду? Передусім, звісно ж, підгузки. Їхня цінова політика має бути середньою. Не купуйте занадто дешеві, адже на початку ви не знаєте, на які речовини у вашого малюка може бути алергія. Тому я вам раджу купувати середні або дорогі по вартості підгузки, і вже потім, коли малюк до них звикне, можете експериментувати, підбирати фірму, яка вам підходить по фінансах. Далі це ватні палички. Вони мають бути дитячі. Адже, бачите, їхня форма відрізняється від дорослих. Це спеціально для того, аби застерегти вухо малюка і щоб не пошкодити і не поранити його. Далі, звичайні ватні диски, якими ви будете протирати очки малюку. Потім манікюрні ножиці, але, звісно ж, таки дитячі, з такими опуклими кінчиками, щоб також не поранити дитину.
Далі йдемо, це дитячий крем або масло. Це ви вже консультуєтеся зі своїм педіатром для того, аби зволожувати шкіру малюка після купання. І термометр дитячий. Він також дуже сильно важливий. Коли дитинка хворіє, бажано мати електрони, щоб він швидко вимірював температуру, бо, звісно, ми ж знаємо, що малюки вони не посидючі. Дитяча шкіра занадто чутлива, і вона потребує обережного догляду. Тому, коли будете купувати гігієнічні засоби, пам'ятайте, що вони мають бути без агресивних компонентів і алергенів. А що потрібно для безпеки? Я особисто вам пораджу 3 речі для безпеки вашого малюка. Що стосується автомобіля, то це автокрісло. Або ви купуєте одразу з народження і там до 18 кілограм, тобто прямо до шкільного віку, або можна купити спочатку автолюльку, це до року ви купуєте, і після року купуєте вже більш доросліше автокрісло. Те, що мені дуже сильно допомогло, це кокон. Це така нібито як подушка. Ви туди ложите свого малюка і, до прикладу, коли він спить, вам потрібно піти зробити свої справи, ви можете спокійно його там залишити і знати, що він не перевернеться і, не дай Боже, не впаде на підлогу. Але я раджу вам, так як ви будете його використовувати недовго, ви можете купити його на сайтах вживаних речей або одягу, і це зекономить ваш бюджет. І моя найулюбленіша річ, просто без якої я не уявляю нашого життя сьогодення, це ось такий дитячий шезлонг, це той самий кокон, але вже для більш дорослої малечі. Тому що коли мені потрібно зробити якісь справи, я його спокійно сюди саджу, ось так він фіксується дитинка, і я можу собі побігти і знати, що з ним все буде добре. Він розхитується, цей шезлонг, і це також веселить малечу. Він занадто безпечний, тобто не перевернеться аж ніяк, він тримає рівновагу. І також одне тільки правило, що його не можна ставити або на ліжко, або на стіл. Завжди має шезлонг дитячий знаходитися на підлозі. Купуючи якісь побутові речі, не варто забувати і про здоров'я малюка. Необхідно буде мати і базову аптечку, якою можна буде скористатися за потреби. Адже медикаменти можуть знадобитися у будь-який момент. Що ж порадить мати в аптечці наша лікарка? Про це дізнаємося просто зараз. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт. Вітаю, вінничани! Поява малюка в будинку – це велика радість для батьків, але водночас і велика відповідальність. Сьогодні будемо говорити про те, якою має бути аптечка новонародженої дитини та чи дійсно там повинно бути багато медичних препаратів. Почнемо з того, що аптечка новонародженої дитини повинна зберігатися окремо від аптечки батьків. Обов'язково в цій аптечці повинен бути, найперше, це сольовий розчин для носа. Сольовий розчин повинен бути у формі крапель, спреї дітям до року використовувати не можна. Оскільки в діток маленький носик, тому навіть незначний набряк провокує порушення дихання. І для того, щоб покращити дихання, ми використовуємо сольовий розчин. Також в аптечці повинен бути аспіратор для носа. Він може бути будь-якого бренду та будь-яких видів. Головне, щоб було зручно. Для чого його використовувати? Для аспірації, тобто забирання слизу з носових ходів, якщо, наприклад, є багато виділень або нежить у дитини. Також обов'язково в аптечці дитини повинні бути жарознижуючі протизапальні засоби. Дітям дозволено використовувати жарознижуючі засоби на основі парацетамолу або ібупрофену. Варто пам'ятати, що дозування розраховується на вагу дитини, а не на вік дитини. Тому обов'язково порадьтеся зі своїм сімейним лікарем і попросіть його, аби він правильно розрахував дозу
дозу парацетамолу або ібупрофену саме для вашої дитини. Що стосується обробки ран, не потрібно обробляти ранки дітям перекисом водню або розчином діамантового зеленого, або фукарцину, або різними аналогічними засобами. Якщо є необхідність обробити рану, це, до речі, може бути навіть і пупкова ранка, потрібно використовувати препарати на основі октинісепту або на основі міромістину. Варто зазначити, що не можна використовувати дітям вушні палички, навіть якщо це палички з обмежувачем, оскільки можна так завдати шкоди дитині. Варто мити вушка тільки вушну раковину, тобто тільки видиму частину. При цьому, якщо купаючи дитину у вушка потрапила вода, нічого страшного не трапилось, оскільки вода збирається біля барабанної перетинки і потім її можна легко звідти забрати просто промокуючими рухами. Що стосується догляду за тілом дитини, не потрібно використовувати ніякого роду присипки, оскільки дитина може їх вдихнути. За тілом потрібно використовувати засоби догляду. Це можуть бути різні креми, емолієнти, олійки для тіла, будь-яких брендів та будь-яких видів. Обов'язково використовувати крем під підгузок, оскільки він створює захисний шар і тоді виділення дитини не пошкоджують чутливу шкіру малюка. Варто пам'ятати, що більшість станів новонароджених діток є транзиторними, тобто вони проходять самостійно. І для того, аби вберегти свою дитину від зайвих медикаментів, варто обов'язково радитись з лікарем щодо доцільності прийому цих медикаментів. Тому бережіть себе та нехай аптечка ніколи не знадобиться вашому малюку. Часто буває так, що першими нашими дітьми стають наші домашні улюбленці. Саме так ми і сприймаємо своїх пухнастиків. Тому сьогодні не оминемо увагою і їхнє здоров'я. Адже і для такого малюка варто мати на поготові аптечку з потрібними медикаментами та приладдям. Але що ж туди варто покласти? Більше про це знає ветеринар, тож далі розповість нам, що повинно бути в аптечці для ваших чотирилапих. Руслан Литвинюк – ветеринар. Людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий. Найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів. Для того, щоб ви могли самостійно надати допомогу своєму улюбленцю, вам необхідно дві речі. Перше – це телефон ветеринарного лікаря, якому ви зателефонуєте, а також препарати та все необхідне у аптечці вашого улюбленця, щоб ви по рекомендаціях лікаря змогли йому надати допомогу. І так, пройдемося по списку, що повинно бути у ветеринарній аптечці. Перше – це термометр. Не потрібно пояснювати, для чого він. Головне запам'ятати, температура здорової тварини від 37,5 до 39 градусів. Вимірювання проводиться ректально. Друге, мають бути антисептичні розчини. Це або хлоргексидин, або перекис водню. Даними антисептичними розчинами можна промивати рану, а перекис водню в половинному розведенні з водою можна використовувати як рвотний засіб при отруєнні тварини. Третій пункт – це бинт та марливі серветки, які будуть необхідні для перев'язки або для обробки рани. Слідуючим пунктом в аптечці мають бути антибіотики у вигляді ін'єкцій або таблеток, а також мазі з антибіотиками. Це також буде необхідно при обробці ран. Наступним пунктом іде знеболення. У ветеринарній аптеці ви можете придбати препарати з діючою речовиною мелоксикам, які будуть в нагоді тоді, коли в тварини виникає біль. Також у аптечці мають бути гормони, тобто дексаметазон, або протиалергічні, супрастін. Вони стануть у пригоді при алергії або при укусах бджоли, оси, джмеля. Також нерідкі випадки, коли наші улюбленці з'їдають даних комах, і це може призвести до летального випадку внаслідок того, що тварина не зможе дихати. Через це дані препарати мають бути в обов'язковому порядку у вашій аптечці. Наступним пунктом – це вітаміни групи Б, а саме вітамін В6. Його використовують як антидот при отруєнні препаратом
ізоніазід або тубазід. Наступним пунктом необхідно, щоб у аптеці були кровозупинні засоби, а також сичогінні. Це основний перелік речей, які мають бути в будь-якому випадку. Всі інші речі ви можете додумати і покласти самостійно для того, щоб уберегти вашого улюбленця. Але пам'ятаємо, що аптечка являється тільки першою допомогою. В подальшому вам необхідно звернутися за кваліфікованою ветеринарною допомогою. На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Піклуйтеся про своїх діток та домашніх улюбленців. Створюйте для них найкомфортніші умови. А поради наших знавців вам у цьому допоможуть. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!